Катерині Лазаренко 12. Хворіє на цукровий діабет першого типу 3 роки. Дівчині необхідно близько 5-6 ін'єкцій інсуліну щодня. Щоб зекономити на голках для шприц-ручок, міняють їх кожні 2 дні, розказала мама Катерини Тетяна. На іголки. На голки, на ланцети, плюс мушки для перевірки рівня ацетону. Адже коли підвищують рівень цукру, ацетон обов'язково потрібно міряти. Плюс мушки для глюкометру. На це йде приблизно 4 тисячі гривень щомісяця. Якщо це сенсорний моніторинг, то це щомісяця 7 тисяч. Тетяна Лазаренко – одна з матерів, які ініціювали подання петиції про допомогу хворим на цукровий діабет першого типу. Минулого року від держави її донька отримала 7 упаковок тест-смужок для вимірювання рівня цукру в крові. Від міста – нічого, розказала вона. Сенсор, якщо підключили. Ось піднесли і ось рівень цукру на цей момент. Це без проколу пальця. Щодо цього, то на моє звернення МОЗ відповіло – міряти цукор 4 рази на добу. Хоча ми міряємо щоразу перед їжею і після неї, обов'язково перед сном, щоб дитина не впала в гіпо. Це близько 6 вимірів цукру на день, а буває до 15. На жаль, моніторинг в Україні не сертифікований. Такого сенсору вистачає на 2 тижні. Потім його міняють. Такий сенсор коштує приблизно 1500 гривень. Таких потрібно 2 щомісяця. У Херсоні та області на початок 2019-го було зареєстровано 6323 дорослих та 258 дітей, хворих на інсулінозалежний цукровий діабет, розказала голова управління Херсонської обласної асоціації діабетиків Ніна Головченко. Мета цієї петиції – привернути увагу і кошти насамперед до вирішення проблем дітей з діабетом і дорослих, які мають це захворювання. Це дуже витратне захворювання. Зараз є прилади, які моніторять рівень глюкози щохвилини, але вони дуже витратні. Самі люди, хворіючи на цукровий діабет, не в змозі себе забезпечити цими приладами. Це дуже гарно, що в нашому місті є така програма, але, на жаль, фінансування, яке тут теж передбачено ось по рокам, воно не виділяється. Оксана Хлєбос, Ігор Петченко. Новини на Суспільному. Херсон.